Подобається тобі вишивати? Так. Будемо ще? А що ти вишиваєш? Розкажи. Отако. Отако. Молодець. Вже рушничок. Рушничок. Щоб наші хлопчики, щоб наші всі захисники прийшли додому здоровенькі, щасливі. Щоб в нас все була Україна. Євгенія Михайловська, сидячи у мами на руках, вишиває рушник волі. Перші хрестики на полотні роблять рідні загиблих військовослужбовців. Серед них і Галина Мазник. Її син загинув під Бахмутом 5 місяців тому. Мій син, він дуже любив вишивати. Йому було безліч сорочок, які я його вишивала. Одного разу приїхав він додому і каже: «Мамо, ви знаєте, що кожен узор має свою історію, що кожен узор має якісь свої звичаї, чи звідкись він походить». Я кажу: «Ну, а ти повинен вже знати, якщо ти тим зацікавився, я колись вам розкажу». Він все спішив, кудись пішов, приїжджав по якихось справах, потім почалася та війна, і він пішов на війну, відвоював рік і загинув. Вишити такий рушник запропонували працівники сектору Міністерства у справах ветеранів області, обласної наукової бібліотеки, просвіти та громадської організації «Спілка жінок України». Рушник волі як прагнення нашої перемоги. Ми хотіли навколо цієї ідеї об'єднати всіх людей нашої області, найперше наших матерів, наших захисників, загиблих і тих, які зараз захищають, щоб вишиваючи рушник, вишиваючи орнамент притаманний Тернопільщині, вкласти нашу молитву, наше прагнення до перемоги. Розробила схему вишивки майстриня Вікторія Кривоніс. Основним кольором, який тут домінував, був чорний колір. І насправді я не знаю, чи це горе людське, яке постійно тут було, а може і ні, а може це наша багата чорна земля, яка родить героїв. Вишити рушник волі планують до 14 жовтня. Тоді його передадуть Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. До понеділка рушник вишиватимуть в обласній науковій бібліотеці. Куди його передадуть далі, вкажуть на фейсбук-сторінці бібліотеки. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.